Та це тобі так морду обгладав. Я просто утром брився і порізався. Чи брився блендером? Ай, смішно, смішно. Опа, Валерчик! Ну, схарю все понятно, ти блендером брився. А зі шмотками що? Я просто від собак убігав і не убіжав. А потім в люк ще упав. О, що з писком зістресло? Тебе то його вобкидало трохи. Може, бабу заведеш, то й попустить. Хоча кому я це кажу? Ну, якщо не таку во, то хоча б яку-небудь. Та ви що? Ви що, зговорилися чи що? В мене просто сьогодні не мій день, понятно? Мені взагалі з утра не пре, от так от. Блін! Що ти ниєш через якусь там чашку кончу? Яку чашку? Це ж Джесіка Дрю! Доброго ранку. В мене пропав брат. Бачиш, Валерчик, не тільки тобі не пре! На его шлях трапил. Хорошая. Погнали! Проблемки! Решим! Да. Хорошо. Мы детективы. Чё, мать? Я Валера. Да. Шо? Валера я. Тайсон! Блин, хорошо! Капец! Я айтишник. Да. Dream Team, короче. Мого брата Назара нема вже вдома 3 дні. Я не знаю, що робити. Ну, а в поліцію не пробували звернутись? Ви знаєте, я щось не дуже довіряю нашій новій поліції. Мені простіше звернутися до першокласних спеціалістів. Ну, це дуже правильне рішення. Ну, значить так, що ми зробимо? Проб'ємо його місцеположення по номеру телефону, окей? Не вийде. Він і телефони, і речі полишив вдома, і... А документи? І документи також, і... Ну, то буває, буває, так. Да. Все возможно. Знаєте, у вас от брат пропав, а у нас случай був наоборот. Жінка чоловіка шукала. Він, коротше, вийшов за кефіром і зник. Діло було зимою, а знайшли його весною. А знаєте як? По даті зготовлення кефіра! Прикол, ні? Пішов через Русанівський канал і підліт провалився, що? Ти можеш заткнутися, а? Да. Я звиняюсь, може кофейку? Ні, дякую. Я, конечно, вибачаюсь, но нам ще деякі деталі треба уточнити, добре? Короче, гинем чесную осиську на голодный желудок думати впадлу, тому ми щось решили кинути в топку. І поки ми з Тайсоном чекаємо на заказ, я хотів би поділитися з вами деталями нового діла. Короче, жив собі чувак. Не було в нього ні жінки, ні дітей, ні друзей. Зато в нього була любяща сестра. Ага. Така любяща, що не інтересувалася, чим її братівник займається. Молодець! Лишніх вопросів не задає, ніс не в свої діла, не сує, не то, що моя Танюха. Да, і це дуже странно. І взагалі, нафіга ти мене коментуєш? Мої коментарі доповняють твій сухий розказ. В твоїй історії нема другого плана. О! Появився другий план! Який драматизм, а? Вирубай! Да. Щось чобаки зовсім не везе. А все по тому, що їжу треба тщательно пережовувати, а не ковтати, як собака. То коза. Може би всі помогли, а то ще здохне туво. І все. Баба, кіця ж тварі! Чуєш, Едіка, тобі не здається, що Валерчика прокляли? А де там? Немає ані дзюри, навіть виямки в аурі нема. Чорт його знає, що там. Що? Та він по-любому вже їсти не буде. Ні хрена по вашому парню нема. Таке відчуття, що це взагалі видуманий персонаж. Ні фоток, ні переписки, взагалі галяк. Та хватить жерти! Нічому тебе життя не учить. Адік! Іди сюди!
Адик, а ну пошамай над фоткою. Гімном смердить. Це камінний вік якийсь. Зараз ми фотку проб'ємо по фейсфайнду. По чому проб'ємо? По фейсу, все як ти любиш. Ага. Програма така, можна людину по фото опознати, якщо вона засвітилась на камерах наблюдення. Так, ладно, пробувайте. А ми з Тайсоном до нашого Петеряхи на хату з'їздимо, може якісь уліки надибемо. Погнали! Так, зараз ми щелкнемо нашого парня на мобілочку. Окей. Що це? Фест влупив? Адік, поважи. Кому посилку віддати? Ого, ну це Назарчик і засранець. Хоч би прибрав у хаті. Дебіл, замок взломаний, дверь вишибли. Хату шманали, то явно були не родственники. О, вряд ли би сестра шукала свого брата в тумбочці. А що тут шукати? Ти подивись на обстановку, він же нищий, то їжу, понятно. Ти тільки на перший взгляд. Бабки у нашого Назіка є. Ну, шукали явно не бабки. А що ти взяв, що шукали явно не бабки? Ти просто шикарний детектив! А що тут шукали, ми так ніколи не узнаємо. Слухай, я не розумію. Нафіга раді двох фоток купляти фотоальбом? Я взагалі не розумію, нафіга ще скупляти фотоальбом? Ну, да. Оп. Цікава літературка. Короче, в ході осмотра квартири нашого пропавшого вияснилось, що він увлікається теорією ймовірності і теорією случайних чисел. Тут по цій хрені куча книжок. О! Цезар! Там хтось у хату ломиться. Опа, черті! А ви хто? Хех! Вечір в хату штрихи! А ви хто? Культура аж пре. Я взагалі-то перший спитав. А я другий спитав, що? Капец. Ну що, знову якийсь дрантя в інтернеті заказавість? Це не дрантя. Це настольний міні-пилісос «Божья коровка». Щоб убирати зі стола крошки, з клавіатури крошки, щоб убирати. Маєшся чим голитися. Капець, та що за день в мене сьогодні такий? Ай. Адік, ну хоч ти не починай. Заткайся, тихо, тихо. Здається, появилася дзюра. Ма? Ну, дірка. В голові дірка, Адік, це рот. Так, закрий свою дзюру, тушу рот. Я про ауру. Тобі пороблено. Хтось передав тобі свою непруху. Яка непруха, Адік? Що пороблено? Ти ж знаєш, я в це не вірю. Сьогодні просто не мій день. Ну, Адік, допустим, ти права. І що робити в такій ситуації? Є єдиний спосіб. Мені треба трохи свіжої крові. Ти так собі, я тільки так чик і все. Давай, іди сюди, давай. А, то ви частні детективи. Це хорошо. Ну да, хорошо. А ви хто? Брат. Ага, а це, я так понимаю... А, племяшки. Ну, то понятно. Короче, тема така. Тепер ви працюєте на мене, а я дуже люблю свого брата. Шановний, яке ж улыбачусь! Але ви щось не дуже схожі на Назарчика. Папаші різні. Буде інфа, подзвони. Що так швидко подзвони? Ми з вами ні про що не добазарились. Нам треба отказ зробити, чоловічку, який вже нас найняв. Ну і треба удвоїти гонорар, я надіюсь, це понятно. Легко.
Ми можемо одного дольщика видалити зі схеми, тоді гонорар подвоюється. Шикарна оптимізація. Я не поняв, що за фігня? Ви про що вообще? Я думаю, що ми згодні на стандартну оплату. Яка згодні? Ладненько. Тоді чекаю дзвіночка. А є то... Ну ти лошара, Цезарь, звісно. Могли вдвічі більше заробити. Ігор Іванович, предприниматель. Ай, мутненька справа тут, мутненька. Батьки різні. Назарчик по батькові Петрович. Та у нас у Назарчика взагалі якась фігня з сім'єю. Ні одної спільної фотки ні з братом, ні з сестрою. Да. О, зато групова є. Детський дом-інтернат, 2000 рік. Так, наш Назарчик сирота. А це тоді хто? То що? А, та то я турунди вставила, бо так кровило. Во, диви. Ого, це ти скільки з мене викачала? Як я не здох, у мене ж гемоглобін на нулі. Ой, Валерчик, ти так ся вдарив головою, що аж векнуло. Та я про кров, Вадік. А, та то кров зі свині, тися не бійся, бо щось обіцциш. Давай. Значить, слухай, того. Будеш пити маленькими ковточками і вся непруха пройде, я ті кажу. Походу нашого Назіка всі шукають. Він звізда. Його навіть Інтерпол шукає. В смислі Інтерпол? За що? Ну, може, в нього там теж родственники. Що, та помніє, що він сирота, може там двоюродні, троюродні чи ще які-то. Ну. Його шукають за мошенничество. Він підтасовував результати інтернет-лотереї. І обманним путем завладів кругленькою сумою денег. Так ось звідки там бабло. А ще він зареєстрований в нескольких інтернет-казино під ніком Лакі. Лакі — це типа щасливчик, да? Угу, типа наш щасливчик, несколько раз зривав джекпот і попав у чорний список. Якщо ти прибаблів, все одно у тебе знайдуться родственники. Навіть якщо ти сирота. І так, що ми маємо? Сироту, за яким рисачить Інтерпол, всіб до брата-предпринимателя і... Тайсон, ти можеш не трясти камерою? Я потім не змонтируюсь, мені нужна чітка картинка. Не можу. Мені неудобно однією рукою їсти, а іншою знімати, що непонятного. І сестра, яка зовсім не сестра. Тому ми вирішили пригласити її в кафешку і узнати, що за херня, хто вона така. Да. Тайсон, я не можу так знімати блог, я не можу так працювати! Привіт, ви знайшли мого брата? Поки що ні. Ну, у нас до вас пару вопросів. Коли у Назіка днюха? Вибачте, я не дуже розумію, як це стосується нашої справи. Ще поймете. То коли? Літом. Холодно? Тобто зимою. Тепліше. А нащо вам? Я щось не розумію. Ну, просто така заботлива сеструха і дупля не ріже, коли її брательника днюха. І ще одне питання. Ти хто така? Скоро дізнаєтесь. Адік, щось мене так башка болить і в паху тянет. Тебе нема обізбалюваючого. Адель! Ладно, я сам пошукаю. Пройшов лексично і перетяв точку неповернення. Після проколювання темної частини об'єкта В, тобто печінки, почалися негаразди, втрата грошей, і він став злосним як чорт. Що це? Ти єбте, що за фігня?
лівого яєчка почалися випадки травм. І він став злостити на всіх і вся. І так то стає дуже часто. Проколювання яєчок. Капець тобі, Адік. Пошли, маленький. Опаче! Привіт. І знову здрасте. Ви не проти, що я до вас так, без запрошення? Я... Чіпси поклав, бородата бичара, на місце! Успокойся! Що, вирішила розказати нам, ким приходишся на озерчику, де? Не зовсім. Просто вирішила прискорити процес. У вас є 3 дні. Або що? Що буде, якщо ми не знайдемо, а? А от він вам розкаже, що буде. Валерчик! Ну, думаю, я вас добре попросила. Валера! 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 Та що ти робиш? Ти що вирішив добити? Я його в чувство привожу! Валера! Успокойся! Не мішай! В общем, картинка складується. Наш парень комп'ютерний мошенник. Він ворує програми лотереї, інтернет-казино. Короче, Назар попав в говно і нас засасує. Тесін, ти можеш не базарити під руку? О! Походу, нашовся наш парнішка. США, штат Техас. Інтернет-пользователь з ніком Лакі тільки що виграв лотерею в місті Х'юстон. По почерку 99% Назар. А, ніфіга собі, в яку жопу пацака занесло. Ну так все, проблема рішена. Здаємо Назіка родственникам і самі нехай валять за ним в Техас, правильно? Ага. Нафіга? Він, звісно, в жопі, але не в такій глибокій. Не поняв. Село Бзив, Баришевський район, Київська область. IP-адрес комп'ютера, звісно, був зашифрований, але я його ламанув, він там. Хоча це, кстати, було не дуже і просто. Чуєш ти, половина Сталіна, давай без IP-адресів, по-чоловічески! Прикольно. Дійсно в гавні. Прямо як Адель казала. Так, значить, срочно валимо в цей Бзив. Поки наш Назік нікуди не улітучився з баблом. Ага. І цей Валерон, ти звиняєш, що через нас звіздюлін отримав? Чи... Да, Валера, вибач, нам так жаль, всі діла, все, довольний. Ні, та ладно, пацани, не парьтесь, ви взагалі не при чому. Це все Адель винувата. Ну що, привіт, Назарік. Он же Лакі. Пора познакомитися з родственниками. Тупа шутка. Чого? Назарік! Ми тобі 1 000 000 баксів з Х'юстона привезли. Валерчик, то в мене щось непонятне зі стало. Угу. Подивися, ну. В смислі? Ну, мені так здається, що моя сторінка живе своїм життям. Шле моїм клієнтам різні угрози, прокльони, про... відрубання голови, вибирання в очей, проколювання яєць. І от весь цей час. Не знаєш, що тут таке може бути? Та тут все понятно. Віртуальна порча. Пороблено тобі. На його шлях трафе. А що тут таке може бути? Може. Якщо проколювати іголками яєчки, лучшому хакеру страни. Який при тому ще й з тобою працює. Лучше самому під'їхати і подивитися. Ага, адресок смс-кою кину. Алло! Да, ми справились швидше, ніж за 3 дні. То єсть ти з помощью отої кукли навела на мене порчу і проводила різні обряди. І все це время я був під дослідним кроліком. Ну чо я? А
годен знати? А хто? Ну, мені був потрібен для всього того, ну, якийсь хронічний неудачник. Ну, такий, хто у усю цю не вірить. Ну, я ся тяжко вибачаю, але, ну, ви просто інтерес. Та я ж чуть копита не откинув. Так, а ну, кажи, як повернути все обратно, щоб все було нормально. А, та, ну, то просто треба ляльку ту спалити, то і все пройде. Ну, я не думала, що то все так закрутить. Та ладно, проїхали. День перший. Ну що, Адель, начнем з суставів. Тесін, подивись! У нас прям Різдво, вся сім'я в зборі! Не розумію, про що ви. В смислі не розумієш? Ну цей мужик, твій брат, теж Назіка шукає! Я його не знаю. Може, тати різні? Ага, і мами. А ще бабки друг друга не знали. Хватит тріпатися. Де мій Назар? Мій Назар? Може, він твій брат? Докажеш? Докажу. А, аргумент. Покруче свідчення народження. Чуєте, сестра, браття, поки ви тут мірєтеся родством? Ну, нащо ти це робиш? Перевалили б одне одного, було б кльово. Короче, є ідея. А давайте ми вам віддамо цього Назіка, а ви самі вже будете рішати, кому він брат, а кому сват. Тихо, тихо. Назік. Що з ним? А що не видно? Представився ваш Назік від передозировки енергетиками. Не витримало серце і стало на ручничок. А що ви дивитесь? Так буває. У мене теж колись був похожий случай. Я наспор з'їв 5 кіло апельсинів. Думав, що здох, а потім галі, оп, живий. Просрався тільки сильно. Ух, але то таке. Ну і нафіга він нам мертвий? Да. Он же ж, конечно, суки. Поняли, що з пацанчика нема що качнуть, одразу здриснули. Козли. От чоловічське племя. Мілочне і ушле. Да, Тесін? Да. Порнушка? А де? Не де. О! Короче! Сьогодні ми можемо поставити точку в історії парня з ніком Локі. Звали його чи то Льоха, чи то Фелікс. А, Сергій! Не тупи, Назар! Так от, сьогодні ми можемо поставити точку в цій сукій історії. То, що Назар помер. Він не був кібермашиніком, він був генієм, який винайшов код удачі, щоб заробляти бабосик і боротися з глобальним потеплінням. Но! Дві групи бандитів хотіли використати його талант в своїх грязних цілях. От такі от діла. Тому ми вирішили допомогти парню і зімітнірували його смерть за допомогою зілля Адель. Потім помогли йому поїхати за границю, де він поміняв внешність. А коли він повернувся, то відкрив свою лабораторію. І завдяки цьому парню ми можемо нормально дихати. Отже ж ти, сука, стара! За 70 років так і не навчився мене не перебивати!